У світовому плаванні триває сезон короткої води. Тобто змагання відбуваються у 25-метрових басейнах. Збірна України у цьому сезоні виступила на двох з шести етапів Кубка світу, четвертому і п'ятому у Берліні та Москві, здобувши при цьому 9 нагород. Як розцінювати цей здобуток? Золота ера українського плавання повертається, чи пишатися медалями на прохідних стартах не варто? У золоту еру українського плавання, а це 10 багатих на гучні перемоги років, з 97-го по 2007-й у Кубку світу українці брали участь регулярно. Виїжджали на етапи до Бразилії, Пар, Сингапура, Піднебесної. І так само регулярно вигравали ці змагання. Денис Силантьєв 4 рази, Яна Клочкова, Андрій Сердінов, Олег Ліцегор по 3. Сьогодні пріоритети змінено, і кататися по етапах Кубка світу не зовсім доцільно. Мы изначально, когда планировали подготовку сборной команды в этом сезоне, не ставили перед собой цель участвовать во всех этапах там, или в большинстве этапов Кубка мира. То есть этап в Москве, этап в Берлине, это они легли, как говорится, удобно легли на план подготовки, поэтому спортсмены туда поехали. Андрій Власков запевняє, що фінансова складова участі українців у Кубку світу не є домінуючою, а доцільність визначається насамперед тим, що це коротка вода, а не олімпійський стандарт. Однак у тому, що у Берліні змагалися троє спортсменів, а у Москві 12, економічний чинник безумовно присутній. Безумовно, розміщення і проїзд в Москву намного економніше, ніж в інші країни Європи. Нам необхідно багато сил тратити на візові проблеми. Тому, в общем-то, в Москву виїхала команда гораздо більше. І то, что такие результаты были достигнуты в Москве, 3 золотые медали, много медалей другого достоинства, то есть это говорит о том, что Украина на этих соревнованиях выглядела, будем говорить так, достойно. На берлінському етапі Кубка світу нагороди здобула Дарина Зєвіна, срібло на 200-метрівці на спині, бронзу на вдвічі коротшій дистанції. Андрій Говоров відзначився четвертим місцем на 50-метрівці батерфляєм. Надія Коба до фіналів не пробилася. Після цього спортсмени здійснили авіапереліт до Москви, де до них приєдналося ще 9 членів збірної. Батько і головний тренер Дарини Зєвіної Юрій Зєвін відчув різницю між етапами у Берліні та Москві. Берлінський етап, звісно, був посерьезнее, скажем так, это усеченный, обрубленный чемпионат мира был там, потому как в Берлине призы хорошие, спортсмены там серьезные собираются и выкладываются на полностью. Единственное, кого там не было, американцев, французов и англичан, почему-то они не приехали. А в Москве, по большому счету, это открытый чемпионат России с участием зарубежных спортсменов. Звісно, Москва для Дарини Зєвіної – особливе місто. Торік тут, на дебютному для себе етапі Кубка світу, Даша перемогла, а цього разу всі дистанції на спині стали для неї призовими. Бронза на 50-метрівці і золото на 100 і 200 метрів. Це якийсь определенний успіх, але на це не треба зациклюватися. Більшість спортсменів високого рівня їздять туди, гроші заробляти. Ми ще до цього поки не доросли. Приємно, що у Москві Зєвіна продемонструвала, як вміє вигравати вирішальне торкання. На 100-метрівці вона випередила суперницю росіянку Москвіну на 1/100. Звісно, так цікавіше плити. Хоча, коли всі у тебе в ногах, теж приємно. Але коли ти в ногах, то це взагалі неприємно зовсім. В таких соревнованиях дійсно закаляється спортсмен і фізично, і, що найголовніше, морально. Якщо вона може з дорослими на рівних боротися і не уступати їм ні в чому, це єдине, що радує нас після всіх цих соревновань. Відзначимо тренерське вміння Юрія Зєвіна налаштовувати свою доньку та підопічну на жорстку боротьбу. Адже про подібну конкуренцію в Україні можна тільки мріяти. Это есть проблема, тут вы совершенно верно подметили, да и сам уровень результата совсем другой. Когда собираются конкурентно способные одинаковые спортсмены, то и уровень результата он вырос там, на всех дистанциях там, на сотни, больше 1,5 секунды разницы и на 200. Да немножко бассейн отличается, в Запорожье он не такой быстрый, как в Берлине и в Москве. Конкуренция, еще раз конкуренция, только в этом может родиться что-то хорошее. А ще запорука успіху Дарини Зєвіної у тому, що її батько не поділяє змагання на першочергові та другорядні. Тому і адаптація Дарини у дорослому плаванні відбулася непомітно. Я лично готуюсь к соревнованиям ко всем очень скрупульозно. Скажем так, мы на любых соревнованиях, даже вот которые эти были Кубки мира, мы проходили сходу, как можно быстрее плавать. Потому что если ты приезжаешь на соревнования, нужно достигать максимально возможного результата на данный момент.
На відміну від Дарини Зєвіної, інший тріумфатор юніорської олімпіади Андрій Говоров у Москві до медалей не дотягнувся. 2 шостих місця на 50-метрівці кролем і батерфляєм. Хоча він також прагнув здобути максимальний результат. Сложное испытание для меня, потому что выступая в своем возрасте, я спокойно мог выигрывать, а пришел к взрослым, и тут просто так тебя не пустят. Но я доволен тем, что я собирался и улучшал результаты в последний день, особенно когда 50 вольный стиль. Триумфальні миттєвості Говорова на дорослому рівні обов'язково ще попереду. У спринті, на якому він спеціалізується, щільність результатів ще та. Проаналізувавши свій євровиступ, Андрій дебютом на дорослому рівні задоволений. Для меня как спринтера самая лучшая тренировка – это соревнование. Так что я доволен то, что я поехал. У меня был шанс выступать со взрослыми. Плюс была вся элита спринта на короткой воде. И у меня очень большие технические погрешности в повороте, потому что я постоянно плыву по большой воде, по олимпийской воде и постоянно наращиваю скорость. Также и на вольном стиле у меня был этот же Скуман, который рекордсмен мира, который выиграл 50 вольный стиль. По скорості я його спокійно доганяв, а поворот він просто всіх зриває. Нам якраз і потрібен олімпійський стандарт. Тобто ти потім, після короткої води, не забудеш, так як треба плити в 50-метровому басейні? Ми для цього і тренуємося, щоб нічого не забути. Взагалі московські старти можна вважати дебютним змаганням серед дорослих золотої юніорської обойми збірної України. Тільки Зєвіна встигла виступити тут торік. Цього разу почин виявився успішним для Сергія Фролова. Бронза на Стаєрській 1500 метрів вільним стилем. Максим Шемберєв і Надія Коба набули необхідного досвіду. Зауважимо, що у Москві не було лідера чоловічої збірної Ігоря Борисика, але честь українського брасу захистив Андрій Коваленко. Золото на 200-метрівці цим стилем. Також на цьому етапі Кубка світу медалі здобували Валерія Підлісна, срібло на 400-метрівці вільним стилем і Дмитро Назаренко, бронза на 400-метрівці комплексом. Отже, у підсумку, в активі наших плавців у Москві 7 нагород, 3 золота, 1 срібло і 3 бронзи. Цього року українці візьмуть участь ще у 2 стартах на короткій воді. Наприкінці листопада європейська першість відбудеться в Ейндховені, а за 2 тижні – чемпіонат світу у Дубаї. Туди українці вирушать. Приємно, що збірну на ці старти сформовано винятково за спортивним принципом. У Ейндховені змагатимуться 10 плавців. Переможці та призери юніорської першості континенту у Гельсінкі і фіналісти дорослого чемпіонату Європи у Будапешті. У Дубаї відбір більш жорсткий. Його пройшли Борисик, Зєвіна і Говоров. Дуже приємно, що вже ми знайшли тут розуміння, так сказати, і з тренерським совєтом, і команда скомплектована іменно по принципам отбора, а не по пожеланиям тех или иных там, тренеров, спортсменов, организаций и так далее. Але старти і у Ейндховені, і Дубаї також оцінюватимуться як проміжні. Як казав свого часу Олег Лісогор, на чемпіонатах у 25-метрових басейнах також грає гімн України. Чому ж їх не цінують? Бо така система в українському спорті, де пріоритет відданий олімпійському стандарту. Руслан Звірін, Леонід Попович, телеканал «Київ».